На минулому тижні ми підготували та опублікували статтю на нашому сайті Intellectuality Service про новий модуль «Матівська плата». Чи буде цікава вам ця інформація? Незабаром новий навчальний рік, і перед бухгалтером знову постане завдання ведення обліку батьківської плати. Це формування списку груп, занесення пільгових категорій, рознесення дітоднів планові та фактичні суми, рознесення оплати за випискою, закриття заборгованості. Ми хочемо вам допомогти та автоматизувати цю ділянку роботи. Замовляйте безкоштовну демонстрацію та приєднуйтеся до родини ІСПО.